Інсульт. Дізнайся більше, живи довше. Починаючи з 2006 року, 29 жовтня, у всьому світі відзначають День боротьби з інсультом. Головна мета – донести до людей інформацію про підступність недуги. Аби вберегтися, важливо знати, як розпізнати інсульт та надати першу допомогу. Більше далі в сюжеті. Наталя Валентинівна – мешканка села Просяна, що на Дніпропетровщині. Їй 40 років. Час від часу жінку турбували головний біль та перепади тиску. Однак вона й подумати не могла, що це тривожні дзвіночки інсульту. Днями Наталю прооперували. Вона поволі одужує і не може стримати сліз, коли згадує, коли була за крок до смерті. Каже, пам'ятає тільки погане самопочуття і як перш ніж втратити свідомість, встигла покликати на допомогу. Почала щось в глаз давить. Я впала і відказала рука і нога. І моментально сюди скорі привезли. Врачі таку хорошу операцію, на другий день вже вставала і потихеньку ходила руку. Почала руку чуть піднімати і ногу після операції зразу. Лікарі констатують, у Наталі вроджена патологія судин головного мозку. Це й спричинило крововилив. Жінку прооперували у відділенні судинної нейрохірургії лікарні імені Мечникова. Завданням нашого відділення є хірургічне лікування больних з цереброваскулярною патологією, тобто з інсультами або з прединсультами. У нас багато є геморагічних інсультів. Це гіпертонічний інсульт, гематоми і розрив, аневризм судин головного мозку, які ми лікуємо мікрохірургічними, а також ендоваскулярними методиками. Такими патологіями судин головного мозку щороку до медзакладу потрапляють понад 250 пацієнтів. Найбільш уразливі – люди поважного віку. Але акцентують лікарі сьогодні у групі ризику і молодь. Щоб мінімізувати ризики, медики радять не палити, не зловживати алкоголем, контролювати тиск та приймати регулярно прописані ліки. З препаратами, які контролюють артеріальне давлення, історія проста. Єдинжди начевих ви приймаєте всю життя. Постоянно. Они не снижают артериальное давление, они контролируют артериальное давление. Если хотите аналогию, сахарный диабет и инсулин. Раптове запаморочення, втрата свідомості, порушення рухливості, слабкість, порушення зору і мовлення – це основні симптоми інсульту. У такому випадку медики радять не зволікати, викликати швидку. Для збереження життя пацієнта є максимум 4,5 години. Інакше шанси мізерні. Ми бачимо, що крупна артерія, називається середня мозгова, закрита крупним тромбом. Якщо ми не відкриємо цю артерію, то вся эта часть мозга погибнет. Будет огромный ишемический инсульт. И, соответственно, этот пацієнт либо погиб би, либо остався глибоким інвалідом, без речі, без движений. Три чверті випадків недуги і ішемічний інсульт, коли тромб закупорює судину. Рідше трапляється геморагічний. У головному мозку розривається кровоносна судина. Вже в 2021 році було проведено понад 100 тромболізисів, понад 50 тромбектомій. Щомісяця 130-140 пацієнтів надходять до лікарні Мечникова з діагнозом інсульт. Переважна більшість пацієнтів доставляється запізно, у важкому та вкрай важкому стані. До лікарні імені Мечникова зазвичай доправляють найважчих пацієнтів. Медики констатують, цьогоріч порівняно з 2020 роком кількість ушпиталених з інсультом зросла майже на 20%. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».